Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. У цьому випуску дивіться про таке. У ці хвилини на театральному майдані Тернополя розпочалась новорічна паті на хаті. О 15-й наші кореспонденти дізнавалися, як готуються до неї організатори, тернополяни і гості міста. Ми хочемо, щоб весь Тернопіль був такою, знаєте, такою суцільною квартирою, де всі дружно живуть. Проважаємо ми 19-й рік наймолодшим діджеєм в Україні. Їй всього 12 років. І це не випадково, адже у 20-му році ми молодіжна столиця України. Військовослужбовців 44-ї окремої артилерійської бригади в Чорткові, Теребовлі та Тернополі привітали з новоріччям. Святий Миколай, Фея і Сніжинка привезли новорічні подарунки до військових містечок бригади. Були дуже цим здивовані, приємно здивовані. Дякую вам знову ж таки за такі подаруночки. Ми з ними поділимося, посмакуємо. У ці хвилини на театральному майдані Тернополя розпочинається новорічна вечірка «Паті на хаті». О 15-й наші кореспонденти дізнавалися, як готувалися до неї організатори, тернополяни і гості міста, з якими там зустрілися. Менеджерка туристично-інформаційного центру Ірина Потішна оглядає новорічну сцену. Відповідно, є деякі в нас зауваження. Як вже бачимо, в нас встановлюється діодний екран, на якому в нас буде сьогодні опівночі привітання новоріч нашого президента і, відповідно, міського голови. У нас залишається ще розставити трошечки меблів. Плюс сніговика нашого Семена потрібно буде вниз спустити з сантою. Організатор файного зимового містечка Тарас Ковальчук розповів, чому програму «Паті на хаті» готували в молодіжному драйвовому стилі. Сцену ми, в принципі, ще 6 грудня оформили в вигляді квартири, оскільки в нас там проходять різноманітні квартирники, ми запрошуємо гостей, проходять різноманітні заходи. Ну і ми хочемо, щоб весь Тернопіль був такою, знаєте, такою суцільною квартирою, де всі дружно живуть. Проважаємо ми 19-й рік наймолодшим діджеєм в Україні, їй всього 12 років. І це не випадково, адже у 20-му році ми молодіжна столиця України, і тому ми так хотіли зайти у 20-й рік вже по-молодіжному, по-драйвовому. І вся наша програма до 4-ї ранку. Тарас Ковальчук каже, що до ранку працюватимуть усі атракціони і ковзанка. Новорічна програма орієнтована, за його словами, і на дорослих, і на дітей. Тернополянки Віта Берланюк і Ірина Колеша на вечірку підуть. Сьогодні ввечері буде багато конкурсів, буде каток, і я піду зі своєю найкращою подругою. Класно провести вечір, тим більше сьогодні Новий рік, хочеться якось яскраво закінчити цей рік. Найбільше мені до вподоби це катання на коньках, я дуже люблю, колись 5 років займалася фігурним катанням. Подружжя з Тицюків з Бучача приїхали подивитися на тернопільську ялинку. Новий рік вони відзначатимуть вдома. Місто чудове, атмосфера святкова. Вроді все подобається. Просто ближче до різдвяних свят, ще би хотілося побачити якісь вертепи, щось таке ближче до різдвяного. У сім'ї Табаків зі Збаража є традиція – приїжджати в новорічну ніч до головної тернопільської ялинки. В Тернопіль їздимо часто, бо це також наше місто, наша область. Приїжджаємо часто, новорічну ніч традиційно також їдемо в Тернопіль до ялинки. 50 вінничан-туристів, які екскурсують Тернопільщиною, також візьмуть участь у тернопільській новорічній вечірці. Ми вночі гуляли, тут дуже гарна ялинка, мені дуже сподобалося, як прикрашено. Близько розташовані банкомати, гарно для дітей все зроблено. Я думаю, можна ще відкрити побільше цих штучок, щоб продавати всякі сувеніри, бо тому що їх мало. Я думаю, багато алкоголю є в Глінтвейну, але можна продавати якогось більше меду і більше зігрівальних напоїв. Не алкогольних, а більше таких, як чай, там щось таке. Тепле, але не алкогольне. Світлана Шумна, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами заступника начальника Нацполіції області Михайла Білецького, за порядком під час новорічної ночі на Майдані стежитимуть близько 40 поліцейських. Вечірка триватиме до 4-ї ранку, о 22-й виступатиме діджей Crystal Girl, о 23-й Party from DJ, після привітань президента та міського голови о 1-й виступить гурт Хезе. Далі тернопільська співачка Оксана Яворська. Про це розповів директор Тернопільського туристично-інформаційного центру Тарас Ковальчук.
376 поліцейських сьогодні охороняють громадський порядок на Тернопільщині. Про це розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, це пов'язано із святкуванням Нового року. У будні дні в області працює близько 200 поліцейських. Він розповів, що робити, щоб на свята будинки тернополян не пограбували. На такі дні активізуються злодії, досить часто проникають в помешкання, в квартири, в приватні будинки і обкрадають, користуючись відсутністю мешканців. Тому, коли від'їжджаєте, попросіть сусідів, аби вони наглядали за вашим будинком чи квартирою, забирали пошту, заходили вечором в вашу квартиру, включали світло, адже злодії слідкують за такими моментами. Також, звичайно, хто живе на першому поверсі в будинках чи в приватному будинку, необхідно було поставити до цього часу решітки. Хто цього не зробив, звичайно, постарайтеся в майбутньому це зробити. Волонтерка Христина Фетіза розвезла сьогодні новорічні подарунки сім'ям чотирьох учасників російсько-української війни з Тернопільщини. Діаспора українців Італії з міста Фріулі передала три подарунки для родин Федора Лопацького, який загинув на війні, Руслана Чухася і Олександра Сановського, які були поранені. Також волонтерка Христина Фетіза подарувала батут для Софійки, доньки Миколи Русника, який загинув на війні. Військовослужбовців 44-ї окремої артилерійської бригади в Чорткові, Теребовлі та Тернополі привітали з новоріччям. Святий Миколай, Фея і Сніжинка привезли новорічні подарунки до військових містечок бригади. Про це кореспондентам Суспільного розповів пресофіцер Юрій Кульпа. У ролі Святого Миколая до Чорткова виїжджає військовий капелан Володимир Андрухів. Чотири роки поспіль під час російсько-української війни на Різдво він перебував на сході України. Цьогоріч вітає військових тут, на Тернопіллі. В першу чергу це є підтримка моральна і підтримка духовна. Ми маємо Святого Миколая, який завжди допомагає. Він рахується покровитель подорожуючих на морі, на воді. Оскільки наші хлопці знаходяться на війні, вони вже там є подорожуючі. Військові Юлія Шкугра та Марина Борис розповіли, що одразу погодилися зіграти казкових героїнь. Це, кажуть, додасть новорічного настрою тим, хто на свята залишається на постах. Я сьогодні в ролі чарівної феї, і в принципі є така традиція в чарівну новорічну ніч загадувати бажання. І хто як не фея має їх здійснювати? Здоров'я, добробуту, впевненості у завтрашньому дні і, звичайно, таки, щоб було мирне небо над нашою головою. Пресофіцер 44-ї артбригади Юрій Кульпа розповів, що їдуть вітати тих, хто залишився в добовому наряді під час свят. На сьогоднішній день в Теребовлі у нас є декілька дивізіонів. Переважно усі пороз'їжджалися по домівках, але є й частина особового складу, яка здійснює охорону та забезпечення, скажімо так, чергування у військовому містечку. У Чорткові здійснюється відбудова містечка військово. Там ще поки не заселені, але також військовослужбовці несуть чергування і несуть службу в добовому наряді. До військових містечок у Чорткові та Теребовлі привезли цукерки, торти і соки. Мобільна творча група роздала подарунки військовим, які чергують. Ми були дуже цим здивовані, приємно здивовані. Дякую вам знову ж таки за такі подаруночки. Ми з ними поділимося, посмакуємо. В першу чергу миру, здоров'я, саме головне, щоб всі мрії збувались, ну і всього самого-самого найкращого, що сам собі кожен запланував. Хотів би передати вітання всім, хто на передовій захищає наші терени, наш спокій, наш добробут, скажімо так. Щастя, здоров'я, головне здоров'я, щоб всі живі були і здорові. Все решта буде. Світлана Шумна, Марта Журавель, новини на Суспільному, Тернопіль. У Тернополі сьогодні о 23-й годині розпочнеться подячна божественна новорічна свята літургія у Архакатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. Повідомив про це священник цього собору Мартин Хомів. Триватиме вона годину. Цього року ми запрошуємо тернополян до нашої архікатедри для того, щоб зустріти Новий рік з молитвою з Богом. Служба Божа, така гарна, подячна, розпочнеться в годині 23. Будемо мати можливість подякувати Богові за всі отримані ласки протягом цього ж року і будемо просити наступні ласки, дари
для наступного року. Якраз 20 років тому, в 99-му році, коли ми переступали поріг не тільки нового десятиліття, а тисячоліття, ми перший раз в Тернополі і взагалі перший раз в Україні служилася така служба Божа, новорічна, якраз в цьому соборі. Кожного року ми правимо таку службу Божу, так звану новорічну, для того, щоб дати можливість людям вибір, де зустріти Новий рік. Чи то вдома, чи з гостями, чи само піти в гості, або, може, в церкві зустріти Новий рік. У новорічну ніч у Тернополі курсуватимуть 8 автобусів і 2 тролейбуси. Про це розповіла керівниця прес-служби міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, з 23-ї години сьогодні і до 6-ї ранку завтра по одному автобусу буде на маршрутах номер 13, 15, 16, 18, 19, 22, 25 та 27. Також цю ніч курсуватимуть 2 тролейбуси за маршрутом номер 11. 1 і 6 січня міський транспорт курсуватиме відповідно до затверджених маршрутів. Покладанням квітів, академією та смолоскипною ходою тернополяни завтра відзначатимуть 111-ту річницю від дня народження Степана Бандери. Про це розповів голова Тернопільської обласної організації Конгресу українських націоналістів Володимир Ткач. О 14-й годині буде проведено покладання квітів до пам'ятника Степану Бандері напроти обласної державної адміністрації. О 15-й годині в Народному домі «Перемога» відбудеться урочиста академія, присвячена 111-й річниці дня народження Бандери. Передбачено виступи науковців, які за останній рік знайшли якісь цікаву інформацію про життєпис Бандери, про його праці, можливо, десь, скажімо так, в якихось посібниках, журналах і тому подібне. Знаходимо якісь нові його дописи. Відповідно, це, що напрацьовано за рік, науковці будуть доводити громадськості. Також в ході урочистої академії заплановано показ документального фільму, який ще в громадськості не показувався в нас в області. І, відповідно, буде цей фільм продемонстровано завтра. І на завершення буде святковий концерт за участю народних і професійних аматорських колективів. Смолоскипна хода розпочнеться о 17-й від дамби Тернопільського ставу, розповів співорганізатор акції, голова осередку Тернопільської громадської організації «Сокіл» Максим Кузів. До організації акції долучилася партія «Свобода», громадська організація «Сокіл», національний корпус, «Право молодь», «Правий сектор» та багато інших. Участь в ході приймуть всі небайдужі тернополяни. Хода буде проходити по центральних вулицях міста, відповідно, люди будуть долучатися до нашої акції. Біля пам'ятника Степана Бандери будуть вже самі урочистості, там буде покладання квітів, будуть виступати різні люди, поети, творці. Старший науковий співробітник Тернопільського історико-меморіального музею політичних в'язнів Ігор Лещук каже, Степан Бандера народився 1 січня 1909-го. В 41-му році, в квітні місяці, перед німецько-більшовицькою боротьбою, в Кракові організація українських націоналістів організувала другий великий збір, який прийняв постанову, коли війна буде проходити на Україні, ми будемо зі всіми боротися за українську державу. З цією метою було створено два курені в складі німецької армії під кодовою назвою «Нахтигалі Роланд». Було у Львові, була без дозволу німців проголошена незалежна Україна. Німці сприйняли проголошення дуже негативно, почалися масові репресії, арештували Бандеру, Ярослава Стрицька, арештували весь уряд, і він сидів до кінця розвалу Німеччини в концентраційних таборах. Пізніше він був на імміграції, але за ним весь час нишпорили радянські спецслужби, і в 59-му році агент Кремля Сташинський в Мюнхені застрілив його, і він там похоронений. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. Щасливого Нового року!